На Рівненщині оголосили війну вуличній торгівлі. Через численні скарги жителів та підприємців Костополя поліція та інспекція з благоустрою оголосили війну вуличній торгівлі. У місті проводитимуть спеціальні рейди, в результаті порушників штрафуватимуть від 300-400 до 1360 гривень. У Костопільській міській раді наголошують, що торгівля у невстановлених місцях є неприпустимою і радять вуличним торговцям продавати на міських ринках та прилавках. Зазначимо, аналогічні рейди патрульна поліція проводить і в Рівному. Швейцарці інвестують 25 мільйонів євро у модернізацію Костопільського заводу. Нещодавно засновник деревообробного підприємства Swisspan Limited, швейцарська компанія Sorbes AG, заявила про намір інвестувати близько 20 мільйонів євро в модернізацію деревообробного заводу у місті Костопіль Рівненської області. За словами інвестора, ця інвестиція допоможе українському виробнику деревострушкових плит підвищити конкурентну здатність його продукції, зменшити вплив на довкілля, а також оптимізувати виробничі процеси. На втілення такого проєкту піде не менше 2 років. Здолбунівчанка своє 70-річчя святкувала на Ельбрусі. Жителька Здолбунова Марія Брага вже впродовж багатьох років захоплюється туризмом. Незважаючи на поважний вік, жінка дуже любить ходити у гори. Навіть власне 70-річчя святкувала на Ельбрусі на висоті понад 5 тисяч метрів. Нерідко туристка бере із собою у походи й улюбленого песика Боню. Туризмом Марія Брага захопилася у 36 років. Жінка працювала лаборантом учбової частини в музичному училищі. Разом з групою студентів часто їздили кататися на лижах на річки та озера. Якось одна дівчина попросила піти у Карпати, згадує вона. Нині Марія Брага щороку піднімається у гори по 2-3 рази. Іноді йде самостійно, хоча це й категорично заборонено. Через сутички 9 травня в Україні відкрито 8 проваджень. У зв'язку із подіями 8-9 травня у 5 регіонах України відкрито 8 кримінальних проваджень. Про це повідомив заступник голови Національної поліції Олександр Фацевич, передає сайт Нацполіції. Він зазначив, що за різноманітні правопорушення до відділків поліції були запрошені 89 осіб. Крім того, поліцейськими у 5 регіонах держави відкрито 8 кримінальних проваджень. В цілому заходи в державі проходили спокійно, в половину менш активно, ніж у попередні роки. Про це свідчить незначна кількість учасників акції у більшості регіонів. Набагато менше конфліктних ситуацій і в результаті затриманих громадян мінімальна кількість травмованих, сказав Олександр Фацевич. Черкаські правоохоронці знешкодили наркоторговців. Черкаські правоохоронці затримали 6 наркоторговців. У злочинців вилучили амфетамін, гроші та зброю. Як виявилося, банду сколотив 35-річний містянин, який разом з подільниками поставляв наркотики довіреним особам. Останні шукали продавців у різних районах. Також копи затримали жительку Вінниці, яка влаштувала наркопритон у власній квартирі. Жінка варила і продавала маковий відвар, не гребуючи й марихуаною. Визначено 10 фіналістів Євробачення 2017. Перший півфінал Євробачення визначив 10 музикантів, які потрапляють у фінал конкурсу 13 травня. За музикантів, які вийдуть на сцену Київського МВЦ вдруге, щоб поборотися за перемогу у конкурсі, голосували глядачі під час півфіналу та журі напередодні. До десятки переможців увійшли колективи з Молдови, Азербайджану, Греції, Швеції, Португалії, Польщі, Вірменії, Австралії, Кіпру та Бельгії. Загалом у півфіналі взяли участь 18 виконавців. Автоматично до фіналу потрапив український гурт «Оторваль» на правах господаря цьогорічного пісенного змагання та представники країн Великої П'ятірки – Великої Британії, Італії, Іспанії, Франції та Німеччини. У Японії загасили пожежу в радіоактивному лісі. У Японії загасили масштабну лісову пожежу неподалік від аварійної атомної електростанції «Фукусіма-1», повідомляє Уніан. У цьому лісі через 6 років після аварії на АЕС спостерігається перевищення норм радіоактивного фону. Приборкати вогонь вдалося лише через 12 днів після загоряння. За час пожежі вигоріло понад 20 гектарів лісу. На боротьбу з полум'ям були кинуті військовослужбовці сил самооборони, використовувалася пожежна авіація. За даними влади, підвищення рівні радіації не зафіксували. У результаті пожежі ніхто не постраждав. За попередніми даними, загоряння могло статися внаслідок удару блискавки. Китай заявив про успішне випробування ракет нового типу. Китай провів випробування ракет нового типу в Бохайській затоці, повідомляє Уніан. В заяві Міністерства національної оборони КНР йдеться, що випробування провели відповідно до щорічного плану навчань для підвищення бойових навичок військ і їх здатності справлятися з загрозами національній безпеці. Відзначається, що випробування було успішним. При цьому точна дата проведення випробування не називається. Нагадаємо, офіційний представник КНДР заявив, що Північна Корея ніколи не відмовиться від своїх ядерних випробувань.
В Австралії політик вперше погодувала дитину грудьми в парламенті. Австралійський сенатор Ларіса Вотерс стала першим політиком у Австралії, яка відкрито годувала дитину грудьми в стінах національного парламенту. Зазначається, що член партії «Зелених» годувала свою двомісячну доньку Алію Джой під час голосування. Сенатор Кейті Глахер назвала цей момент визначальним. «Жінки по всьому світі роблять це в парламенті», сказала вона у коментарі Sky News Australia. Додамо, що офіційний дозвіл на грудне вигодовування в парламенті Австралії дали після скандалу 2015 року з міністром Келлі Одвайер, коли політику запропонували зсіджувати молоко, щоби продовжувати виконувати свою роботу в парламенті без перерв.